Терміново росіяни пішли в наступ на Куп'янщині. Чи встигла влада евакуювати місцевих та що кажуть у ЗСУ? Розповім вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Росіяни пішли у наступ на Харківщині. Окупанти двічі намагалися прорвати фронт, атакувавши Синьківку. Також вони обстріляли з авіації три населені пункти – Вовчанськ, Іванівку та Степову Новоселівку. Про це повідомили у Генштабі. Ситуація на Харківщині ускладнюється, тому Рада оборони області вирішила евакуювати сім'ї з дітьми з 18 населених пунктів у двох громадах. Про це повідомив очільник регіону Олег Синьогубов. Дві територіальні громади – Великобурлуцька та Вільховацька, 18 населених пунктів. Маємо вивезти звідти 161 дитину із, фактично, як мінімум, одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними, фактично, представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання для проживання для цих сімей, для цих людей є. Усе це є сигналом того, що найближчим часом на Харківщині посиляться бойові дії. Про це розповів наш військовий глядач Василь Пихньо. Послухаємо. 56 населених пунктів, триває там обов'язкова евакуація, особливо дітей. Це обов'язково для дітей, саме на Куп'янському напрямку. Ну тут все зрозуміло, чому на Куп'янському напрямку це відбувається, тому що тут вже неодноразово передбачалося, що ворог буде, однозначно буде, як на Авдіївку, як на Часів Яр, тиснути. І тут з 56 населених пунктів триває евакуація Куп'янського району. Тобто це справді є таким собі дзвіночком того, що на Куп'янщині будуть зінтенсифіковані бойові дії. Також евакуація триває на Донеччині. Дітей примусово вивозять із чотирьох населених пунктів. З ними їдуть їх батьки чи опікуни. Загалом планують евакуювати 28 дітей. У Міністерстві реінтеграції додали, що всіх людей забезпечать безкоштовним прихистком у більш безпечних регіонах, фінансовою та гуманітарною допомогою. Після втрати Авдіївки на Донеччині вибудувалась нова лінія зіткнення. Бої точаться на захід від міста. Окупанти тиснуть на північну частину Бердичів. Там вони намагаються вибити сили оборони до західної ділянки села. Крім цього, росіяни наступають на Орлівку і проводять диверсійні удари південніші Саменівки. Далі цитую. Важка ситуація з Тоненьким. Тут тиск іде з півдня та півночі населеного пункту. При цьому ворога вдалося вибити з тих хат, де вони вішали свої ганчірки. Кінець цитати. А щоб ні в кого не виникало сумнівів у успішних діях українських військових, генерал Олександр Тарнавський показав, як горить техніка окупанта. Командувач Таврійського напрямку зауважив, що росіяни втрачають сотні одиниць важкої бронетехніки, у тому числі танки. Зокрема, на відео показано наслідок роботи 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. За словами генерала, бійці не залишають ворогу жодного шансу. Водночас у Генштабі повідомили, що загалом під Авдіївку ЗСУ відбили 23 атаки. Непроста ситуація і біля Мар'їнки. Там загарбники 27 разів намагалися прорватися поблизу Георгіївки, Побєди, Красногорівки і Новомихайлівки. Ще один важкий напрямок – Бахмутський. Сили оборони відбили 6 штурмів в районах Авдіївки та Кліщівки. Головна ціль росіян на цьому напрямку – Часів Яр, який розташований за 5 кілометрів від лінії фронту. Втім, у британській розвідці поставили під сумнів шанси армії РФ всерйоз прорватися до міста. Цитата. Незважаючи на деякі поступові тактичні успіхи, дуже мало ймовірно, що російські війська наразі здатні здійснити повномасштабний наступ на цей населений пункт. Кінець цитати. Тим часом українське командування укріплює оборонні позиції вздовж лінії фронту. Робота ведеться прискореними темпами. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Він уточнив, що погода наразі сприяє, тому зведення укріплень проводять фактично безперервно. Втім, найбільша проблема – це ворожі безпілотники. Мовляв, вони часто перешкоджають залучення необхідної будівельної техніки, а також інженерів. Важливо також пам'ятати, що фронт тримається в тому числі завдяки економіці. І Україна не може у цій ситуації дозволити собі дефолт. Якщо бізнесу дозволять обслуговувати іноземні кредити та платити по єврооблігаціям, то це допоможе йому уникнути дефолту. Також українська економіка отримує підтримку і залучення нових інвестицій. Про це йдеться у матеріалі «Європейської правди».
Згідно з ним, представники бізнесу просять владу пом'якшити валютні обмеження та дозволити обслуговувати зовнішні кредити та єврооблігації. З таким проханням виступили Metinvest, DTEC, Kernel, Interpipe та Vodafone. Раніше голова Нацбанку Андрій Пишний заявив, що НБУ буде рухатись за стратегією валютної лібералізації. Наразі те всі новини більше розповім у наступних випусках.